Вже наступної суботи. Затамуйте подих та приготуйтеся до неймовірних вражень. За останній шанс отримати місце у фіналі. Це була моя дитяча мрія. Та здійснити найзаповітнішу мрію. Ми не могли упустити такий шанс. Сама судьба нам проложила дорожку на цю сцену. Учасники здатні на неможливе. Я ілюзіоніст. Да. А ви впевнені, що ви нас зможете здивувати? Я можу узнати ваш пароль від айфона. Це я! Чесно, я сам спотів. Вражаючі. Ви не дуже схожі на бандуриста. Рок-бандурист. Харизматичні. Я не та інтелектуалюк. Ви в своєму розумі. А що, це було дуже весело. Женя, я тебе не впізнаю. Класно! Словка пресная! Зворушливі. Моя місія – нести радість людям. Хотим вас обняти, ви не проти? Да. Каждый. Нас тут просто багато. Та найнебезпечніші виступи сезону. Вже були багато команд воркауту. Ви хочете зараз перевершити їх? Да, я думаю, вам понравится. Во-во-во! Клас! Клас! А покажіть свої руки. Позбивані до крові. Поставлять суддів перед найскладнішим вибором. У нас є 110 людей, які заслужили право потрапити у фінал. Скільки годин ми тут будемо це робити сьогодні? Найкращі проти найкращих. Як можна їм відмовляти? Я не розумію. Серце чи суддівська репутація? Я, наприклад, проти того, щоб твоя жінка зайняла чиєсь місце. Упереджено це буде чи не упереджено. Але це просто абсолютна зірка цього жанру. Такої розв'язки ви точно не чекали. Не пропустіть.